Пан Сашко. Доброго ранку. Гол! Я все рівно вважаю, що Німеччина головний фаворит цього Євро. Ми знаємо слабкі та сильні якості цієї команди. Тренування закінчилося. Треба куртки брати. Скрябін взагалі топ. Looking good, real star. Smile. You in the camera. Хочу дійсно прожити кожну мить тут з командою. Всіх вітаємо! Вже сьогодні збірна України розпочне свій шлях на чемпіонаті Європи. Сьогодні нам грати проти Румунії. У цьому випуску на YouTube-каналі «Збірна» за підтримки Української асоціації футболу покажемо, як до цього поєдинку готувалась національна команда. Саме для вас буде багато ексклюзивних коментарів і кадрів з табору збірної. Дякуємо тим, хто вже доєднався до YouTube-каналу «Збірної», а хто ще ні, то мерщій робіть це. Давайте за час Євро досягнемо позначки у 100 тисяч підписників і покажемо, що наша ютуб-спільнота велика і підтримує збірну України. Пан Сашко. Доброго ранку. All I hear, go get the money, so I go get it. Hate means I do something right, so I'ma let him. Yeah, I'ma let him, yeah. Get the money, so I go get it. Get it. Hate means I do something right, so I'ma let 'em. Yeah, I'ma let 'em. Yeah, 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 I'ma let 'em. I hit the nail on the head. Yeah, yeah, I'ma let 'em. I hit the nail on the head. Попало. Як вратарі у нас? Нормально. Нормально. Працюють важко. Готові до матчу всі троє. Так. Я багато часу сказав. Ладно, люблю. Тренування закінчилося. Пам'ять у тебе тільки. Треба куртки брати, треба куртки.
Готовий до всього. До дощу, до снігу. То сніг, здається, впав. Це кадр обов'язково буде. Одягнулися, тепер вже легше. Легше вже йти під дощ. Чи це град може? Таке враження, що був град, ні? Микола, вдягнай ще одну куртку. Ну, давай поміняємося ти. Опа, я тобі кидаю. А я вам кидаю. Опа, ну бачиш, коли... А давай, коли ти будеш тримати телефон, я тобі буду кидати. І знімати. Тисячу гривень. Так, зараз номер, окей. Я пас, опа. Це ж майстер. Це ж майстер. Супер, браво, Толік. Браво. Працівники невидимого фронту. Друже, ну, фактично, скажімо так, заключне тренування на базі перед поїздкою до Мюнхена. Сьогодні погода доволі мінлива, спочатку дощ, потім сонце, якісь такі метаморфози. Як ти це сприймаєш взагалі, ось таку мінливість погоди місцевої? Та нормально, це, в принципі, якась Англія вже, і там таке часто, тому я звик, і, в принципі, це нормально. Ну от, до речі, хлопці, коли почав падати дощ, побігли вдягати штани, а ти, як людина більш загартована, не змінював вже одягу, так? Та ні, ну мені не зручно грати в штанах там тренуватися, тому я не вдіваю їх. Навіть якщо мороз? Навіть якщо мороз, так. Це ти справді міцний хлопець. Ну скажи, будь ласка, стосовно тренування, як пройшло, як зараз готовність хлопців і підходить уже початок Євро для нас, скажімо так? Ні, ну все добре, я відчуваю і бачу на тренуванні, що... Ми в хорошій формі зараз, і всі віддаються на максимум. Я бачу бажання, і це добре, це головне. І просто будемо ходити, грати в свій футбол та здобувати вже результат. Румунію вже, звичайно, розбирали. Напевно, там найбільш такий майстерний футболіст Драгушан, з яким Малиновський грав. Нічого про нього не розповідав? Ні, нічого не розповідав, але ми знаємо слабкі та сильні якості цієї команди, тому підготувались. Ще буде. Здається, дві теорії, тому все буде добре, я думаю. Вони вже 2 роки не програвали в офіційних матчах. Чи ви говорили про це? Як думаєте, за рахунок чого їм це вдавалося? Ну, у них хороша команда, вони дуже добре працюють в обороні, тому всі разом. І це може бути причиною, але це не про що нікого не говорить, бо всі ми розуміємо, яка у нас збірна і як нам потрібні перемоги. Не тільки для футболу, але й для всієї країни це. Тому я вважаю, що непереможних немає. Будемо вже робити, творити історію. Власне, такий вражаючий ролик, ви також брав у ньому участь, де хлопці говорили про наші міста, які бомбардують. І це, знаєш, дуже зворушливо це насправді. Мені аж мурашки по шкірі, навіть, чесно кажучи, сльози виходять на очі. Як, ну, чи ти бачив ці ролики, можливо, як ти, що відчував, коли записували ось цей кліп? Сашко, про це важко говорити, знаєш, коли ти знаєш, що коїться у тебе вдома, коли знаєш, як люди страждають, і це важко для всіх. Нам зрозуміло, ми тренуємося, ми в безпеці, у нас все є, дах над головою, і так нам легко казати, що там так важко людям, але я справді хочу підтримати тих людей, хто зараз в Україні та кожен день під обстрілами. Це важко. Я дякую всім, хто оборонить нашу країну, бо це найважливіше зараз. Вчора дивився матч відкриття. Як тобі Німеччина у першому матчі? Ну, добре, в принципі, очікувано, бо потужно. Ми коли грали проти них, у них дуже хороші гравці, і це відчувалося, що вони фаворити. Ну так настільки розгромити, чесно кажучи, я не очікував. Ти думав, що так можуть прямо рознести Шотландію? Ну так, знаєш, це Євро, тут може все бути. Тому я очікував і такий результат. Очікував, що і Шотландія десь може зацепитися, але так, це німці, вони показали дуже гарний футбол. Як тобі тут живеться? Ми доволі так в глухому місці, нікого немає, тільки вболівальники інколи з-за паркана кричать юні. Як тобі взагалі тут? Мені нормально, що я буду скаржитися, що ні, все добре, і все є для того, щоб підготуватися. Я радий, що представляю нашу країну на такому турнірі, тому все супер.
Окей, гаразд, друже, скажи, будь ласка, от такий жартівний момент. BMW, Audi і Mercedes. Розстав їх в почерговості своїх, скажімо так, преференцій. Тільки BMW. Тільки BMW, це твоя так. Моделька, так? Модель. А що з німецької кухні таке знаєш, може? Чи... Ну, в нас, зрозуміло, кухня у нас така корисна, скажімо, в таборі збірної. Чи щось згадаєш такого німецької якоїсь кухні? Ну, я знаю, що в них сосиски дуже смачні. Це я, коли я в аеропорту в Німеччині, то я завжди беру собі сосиски, то вони дуже смачні тут. Але це треба вже, може, після зборів, якщо буде. Це вже після буде. Однозначно. Друже, який би сувенір ти хотів привезти з Німеччини додому? Кубок, звісно. Гарно, гарне бажання, друже, дякую. Дякую, гарної підготовки, гарного дякую, старту. Дуже. Дякую. Драгушан? Раду Драгушин. Сильний гравець? Джордж Пушкаш. Сильний гравець? Сильний. Ну, будемо готові. Друзяку, дай мені пару слів, буквально. Пару слів, чуть-чуть. Давай, друже. О, мікрофон чудово. Перш за все хочу сказати, ну що, там було кілька пропозицій. Скрябін кольорова, як так, Вавилон. Які тобі сподобалися найбільші пропозиції від людей? Скрябін взагалі топ. Я знайомий з його творчістю, в мене навіть є його пару пісень. Це топ. Друже, скажи, будь ласка, вчора бачив, як німці стартували. Як вразила їхня підготовка? Да, ну, ми коли з ними грали, відразу після гри всі сказали, що це буде такий твердий претендент. Чи сподівався, що вони настільки розірвуть ту Шотландію? Ну, я думав, що десь так і буде. Фактично, німці одні із фаворитів, правда? Абсолютно. Гарно, справді. Як тобі тут живеться взагалі? Ми так живемо в глухому місці, нікого не чути, за парканом тільки інколи якісь люди кричать «Мудрик», я чую, до речі, в вікно. Ось. Пару слів. Друзі, ну що, скажіть щось про Румунію. Що думаєте про цю команду? Дуже добра, якісна команда. Готуємося до них, так? Там такі є Драгушан у них, ніби сильні футболісти, я щось чув таке. Кажуть, найсильніший. Ну, я не можу виділити когось одного. Вся команда дуже, дуже добра. Міцна. Ну, а скажіть, як ми тут, от ми, дивіться, готуємося. Сьогодні такі метаморфози були, до речі. Спочатку сильний дощ, мені здалося, ледь не град, потім сонце. Як тобі така кліматична мінливість? Наскільки це на тебе впливає? Не знаю, я звик до цього, це лондонська погода. В принципі, це нормально для тебе, так? Да. Ну, але краще було вдягнути штанці після того, як почало холодно, але потім стало приємніше вже. Так, да, стало приємніше. Друже, ось вже Євро розпочнеться, в принципі, дуже близький цей момент. Ну, поділися, які відчуття всередині? Ну, таке... Як тобі навіть описати? Excited англійською. Є такі хвилювання і перечуття, ну, так? Ну, так, да, хочеться вже очікування. Розпочати, так, да, очікування. Хочеться вже самим стартувати. І надіємось, що все піде гарно, тому що ми провели дуже хорошу, якісну роботу на тренуваннях. Відношення до тренувань всіх було на вищому рівні. Я думаю, дай Бог, ми заслуговуємо, щоб вийти з групи, а далі побачимо. Однозначно, друге, ще два слова. От такий дуже вражаючий ролик про міста, я коли дивлюся, просто ну, реально сльози навертаються. Просто все перевертається. Як, що ти, можливо, відчував, коли записували ці слова, і потім, напевно, бачив це відео з нашими зруйнованими містами? Просто дуже сильний ролик такий. Так, да, сильний ролик, і так воно і є. Там нічого не придумано. На жаль, але дуже багато наших українських міст є окупованих і страждають від постійних атак. Так що молимось за наших людей. Ну, дай Бог, щоб все було добре. Безумовно. І люди тримають кулаки за вас. Удачі в першому матчі, друже. Давай, дякую, друже. Гарного старту. Україна! Україна! Good look, guys. Good look. Look. Looking good. Looking good. Real star. Поки знімаю, як ти чудово виглядаєш. Колосально. Не гірше, ніж у Мадриді. Пошили костюмчик, а? Ну як тобі костюмчик на тобі, як? Непогано. Непогано? Пасує, а ти сам нормально? Подобається? Дякую. Гарно. Ну виглядаєш сексуально, скажу так, скажу. Я боюсь. Боїся мене, та ні? Так. Це відео для вболівальниць. Новий лук. Як тобі новий лук? Виглядає непогано.
Так, елегантно, доволі елегантно. Так. Дещо так, smart casual. Smart casual. Неофіційно, але так, достатньо. Дуже симпатично. Тобі як? Мені подобається. Гарно. Як тобі лук? Як лук? Прем'єр лук. Промовчу. О, це ніби елегантно виглядає, що? Цікавий свій апгрейд. Апгрейд цікавий для костюмчика. Хотілося б почати із того, що це третє євро для тебе, третє поспіль. Чим воно для тебе з відчуттями відрізняється від тих попередніх чемпіонатів Європи? Ну і хотілося б потім згадаємо, може, і 16-й, і 21-й. Але зараз які відчуття порівняно із тими чемпіонатами, які були раніше? Ну, якщо чесно, ще воно ще не почалося, тому я як перечутті того, що буде. Але я розумію, що, напевно, це за організацію, за всім цим. Це буде найкраще євро з тих, де я був. Я не був на євро 12-го року. Хлопці, які були, ну, зокрема Андрій, каже, що було дуже круто. Що стосується 16-го року і 21-го, ну, 16-й, якщо пам'ятаєте, там були напередодні у Франції якісь терористичні акти так само. Тобто і дуже багато перевірок було. Плюс я ще був в такому молодому віці і думав, що в мене ще попереду дуже багато часу для футболу, для збірної, для всього. Тобто для мене це було як не те, щоб з ряду вон щось, але таке я відчував, що в мене є ще сили десь і пограти на наступних євро. У 21-му році було класно, сама команда була добра, і тренерський штаб, і підготувались ми дуже. Але також не дуже воно вдалося. Мені здається, цей експеримент з усіма тіма містами, розумієте, і це і логістика, і так само ковід був. Були на 30-35% всього, лиш на всього
заповнені стадіони, і ти так не відчуваєш того євро, тому що ти їздиш то Шотландія, то Італія, то Румунія, то Голландія, тобто і ти не відчуваєш всього того євро. А я думаю, що коли ти знаходишся в одній країні, то якось і вайб відчувається євро, і взагалі все це якось ближче, якось зрозуміліше. Зараз я, як сказав, в перечутті, і всі мені не молодіємо, і я даю собі раду тому, що напевно для мене це буде останнє євро. Тобто раніше, коли в тебе щось забирають, і ти до цього відносишся більше з якимось таким теплом. Теплом, напевно, да, тому що, як я сказав, це можливо буде останнє. І я хочу дійсно прожити кожну мить тут з командою на євро, перед євро, на зборах. І хочу від гри команди, від знаходження тут, я хочу просто кайфувати. Ну, власне, сьогодні у нас було це перше тренування з вболівальниками. Дуже багато вболівальників, вітальні слова від прем'єр-міністра землі, виконання гімну разом з вболівальниками. Тобто, якесь уже відчуття того, що це фінальний турнір, бо все ж таки, згадаємо наше минуле життя, воно справді вже так доволі далеко, коли були у нас круті відкриті тренування в українських містах, і в Києві, і в Харкові, там, і де ми ще робили, в Дніпрі. Оце якось дало трошки відчуття того, що це фінальний турнір. Наприклад, у мене таке було відчуття. Чи таке ти мав сьогодні відчуття? Якщо чесно, я себе не спіймав на думці. Я спіймав себе на думці лише тому, що скільки багато українців і українських людей виїхало за кордон. І скільки це ми були в маленькому містечку. Та, ну, Німеччина, вона невелика країна, але все рівно. Тобто і 5 тисяч людей, українців, прибули на тренування. Для мене я фідбек саме з цього отримав, знаєте, і не можу сказати, що я був супер задоволений тим, що ми не в Україні маємо відкрити тренування ще. А перші думки, які мені спали, про що я подумав, це те, що я сказав. Тобто не знаю, чи класно це, чи не класно. Наскільки ви відчули, ну це якось велике бажання українців там, якби доторкнутися до збірної, щось сказати. Багато вигукували всі прізвища, там, поки ви робили там вправи розминочні, потім грали ігрові серії. Я думаю, що це можливість доторкнутися до тієї до того нормального життя, до стану, коли ти в Україні. Напевно, це так відчувається. Я так думаю, тому що маленька, як це сказати, площа і велике скупчення українських людей, воно дає якесь відчуття, що ти ніби вдома. Може це так. У мене є невеличке таке прохання типу челендж розставити 5 опорників в історії збірної України за твоїм рейтингом. Тобто ти, в принципі, пам'ятаєш опорників, я буду називати там по імені, а ти, от є у нас 5 позицій, і ти зразу думаєш, на яку із п'ятірок, ну це, звичайно, Ми не можемо абстрагуватися. Я знаю, але ми не можемо абстрагуватися. Я вважаю, що є один опорний півзахисник в історії, який може претендувати на цю роль. Тобто, ну, я думаю, у нас хороші були. Спробуємо. Давай. Спробуємо. Ну, почнемо із того, кого ти сказав, наприклад, там, Степаненко. Ну, я думаю, що я не знаю, хто в тебе там ще є. Ну, згадаємо, от задумайся, у нас довга історія. Ну, Гусін є в тебе там так само точно. Я не знаю, чи Руслан Ротань відноситься до опорних півзахисників. Добре. Подумаємо, добре. Я можу розкрити карти, якщо легше. Давай, так буде легше. Моя п'ятірка – це Степаненко, Сидорчук, Гусін, Ротань. Ну, Гарбаш теж грав в центрі поля, ні? От це моя п'ятірка. Окей, поміняв правила гри, якщо ти знаєш всіх. Я вважаю, якщо відштовхуватися від класичного опорного півзахисника, то тут Тарас 100%. Потім Андрій Гусін, тому що я дуже мало його ігор бачив, якщо чесно. Бачив, але дуже мало. Ще
тому що вони обидва класичні, можна так сказати, більш класичні опорні півзахисники. Руслан Петрович Ротань для мене – це один з найкращих півзахисників взагалі в історії українського футболу. І так як він не опорний півзахисник, напевно, він буде на третьому, ну, на третьому почесному місці, як завжди Дніпро, нічого. І четверте – Денис Гармаш, тому що це все ж таки, я не знаю, напевно, в нього в збірні не так вийшло, як могло би бути, але в своєму праймі він був класним футболістом. Ну і п'ятий я. Ти так скромно себе на п'ятий. Ну, скромність прикрашає людину, так? Да. Ну, зрозуміло, що ми десь говорили, виходить так, опорні і центральні, дещо півзахисники. Може, якось забув, ти когось може згадаєш? Ні? Ну, в принципі, так. Уже... Сергій Назаренко, якщо не відносить. Сергій Назаренко також. Ну, хоча він більше, ну так, теж в центрі грав, так, але більше на атаку. Ну, ти би когось замінив із них, чи залишимо так 5? Себе не треба викрасувати. Ні, залишимо так 5. Залишимо так 5. Окей. В тебе завжди це зауважується, такий аналітичний склад розуму. Ти сам вже говориш про майбутнє як тренера. Я хочу сказати цікавий епізод, про який згадав Руслан Малиновський якось, що перед Ісландією ти таку надихаючу промову сказав хлопцям. Чи це було спонтанно, чи може ти якось готувався сказати такі слова, щоб хлопців налаштувати десь? Це ж дуже важливо, щоб всі вийшли і от з таким настроєм. Це... Я думав просто напередодні матчу за все це і аналізував, що відбувалось 2 роки тому. І просто сказав те, що в мене було в той момент на душі, на серці. Плюс там була ще історія, яку мені Микола розповів напередодні гри, і вона так само зіграла свою роль. Але я не хочу з цього робити якісь там, ну, типу, там, щоб хтось за це там казав щось. Чи але ти відчував себе мотиватором певним? Я не відчував себе мотиватором. Я просто був на той момент найстаршим в роздягальні. Я просто намагався донести хлопцям, що кар'єра в збірні – це як палаючий сірник. Тобто ти ніколи не знаєш, коли твоя остання гра в цьому і вся суть. Майже вся суть промови була. Окей. Ну, деталізувати не будемо, бо ти якраз яскраво все яскраво сказав. Ти сам про це згадував, то, в принципі, дай Боже, тобі довгих років саме гри. І життя, звичайно. Але, в принципі, стосовно майбутнього тренера, ти задумуєшся, чи поки не виключаєш такий варіант, чи ще рано говорити про це, чи вже якось ти, можливо, готуєш, думаєш про те, про ліцензію можна під час ігрової кар'єри почати десь? Я думаю, що це... Якщо ти класно розповідаєш про футбол і чи класно аналізуєш щось, це не означає, що ти будеш класним тренером. Я не думаю, я дуже багато думаю про те, що буде після футбольної кар'єри. Те, що мені подобається футбол, і те, що мені подобається там. Щось копатися, там якісь цифри бачити, якісь порівнювати, якісь цифри між матчами. Тобто, ну, мені це подобається. Чи зможу? Тут ще важливо вміти це донести, чи тренувальний процес дуже важливий. Я для себе в Бельгії підмітив, чого раніше я не помічав взагалі, що дуже важливо зробити. Не тільки важливо, щоб команда приїхала, потренувалася і виїхала. Ще потрібно зробити дійсно колектив. І від цього дуже багато залежить. Тобто, а це залежить сугубо від тренера. Вміє він це робити? Як це робити? Я це побачив, як це робить там один тренер. І мені дуже сподобався його підхід. Це так само я... Можливо, якщо я буду тренером, я візьму це 100% для себе. Тобто. Те, що мені цікавий футбол, і те, що мені цікаво, як воно все відбувається, це 100%. А чи мислю я себе без футболу? Напевно, ні. Тому що якщо я з 8 років в футболі, і це в тебе забрати, я думаю, що... Це буде важко, і це буде велика біла пляма в тебе в серці, тому я не хочу такого.
Розумієш топ-3, наприклад, тренерів, з якими ти ну, найбільше отримував задоволення, або, можливо, міг би в них взяти щось для своєї майбутньої тренерської кар'єри, якщо вона буде, звичайно. Ну, в своїй топ-3, може топ-5 тренерів. Кількість, як ти вважаєш, свій рейтинг? Це важко. Ми коли з тобою розмовляли про Михайла Івановича Фоменко, я сказав, що від кожного тренера потрібно брати щось. Mm-hmm. І я тут не буду оригінальним, якщо я скажу, що я від кожного тренера бачив десь те, що тобі допоможе. І саме цей симбіоз, я думаю, що може, коли ти починаєш копіювати якогось одного, то це ні до чого доброго не призводить. Так само, якщо ми побачимо, скільки тренерів намагалися копіювати Лобановського, але ж ти не будеш ніколи другим Лобановським. І в цьому найголовніша помилка. Тобто, треба брати щось хороше з одного, щось хороше. І якщо ти зможеш це все скомпонувати, то тоді в тебе щось вийде. Ну, а так просто, так, щоб не взяти, а просто по харизмі, ні? Не хочеш? Це трошки некоректно стосовно інших? Так, да, некоректно, тому що я не хочу... Насамперед, я не хочу нікого образити, тому що я думаю, що я грав на протязі 11 років в «Динамо Київ», так само і в збірні України. Я думаю, що тренерів поганих чи дуже поганих тут не було. Тобто так само, як в «Динамо Київ». Скажи, будь ласка, от перед тим, як ти їхав з Бельгії, чи вже відчувалися якісь розмови стосовно очікувань від Бельгії нашого суперника в групі на цьому чемпіонаті? Як країна, що вони чекають? Чекають, що нарешті Бельгія виграє чемпіонат Європи? Чи вже не так чекають, як попередньо, можливо, Євро? Якщо чесно, ну, дуже важко, тому що в них фламандська мова ця, і мені дуже важко дається їхня преса. Знаєш, коли я записував там пару інтерв'ю перед тим, як їхати, і вони дуже багато питали про нашу збірну, про наших футболістів, і для них було цікаво. Ну, цікаво по людях зрозуміти, яка команда. Тобто всі там відчувають, що останній тур України проти Бельгії – це буде вирішальна гра в групі. То це означає, що Україну там сприймають як дуже сильного суперника. Тобто побачимо, але... самі настрої в Бельгії я не відчув, якщо чесно. Ну, таких хоч проблем. Як ти, наприклад, оцінюєш бельгійців сам, зважаючи на те, що у них також більше людей, напевно, грає за кордоном, так? Тільки два футболісти в бельгійській лізі. Ну, власне, так. Викликали. Ну, вони завжди говорили золоте покоління, але хтось там змінився. Сюди, напевно, там Дебрюйни, лідер Лукаку. Так, ну, Куртуа вже не взяли, бо типу вважали, що, я так розумію, що вже вік. Да, ну, дуже цікава збірна, але так само дуже, дуже класно казати на папері, хто має перевагу, хто не має перевагу. Але все стане відомо. Завтра починається чемпіонат Європи, і дуже, дуже цікаво буде спостерігати, яка команда підготувалася. Я все рівно вважаю, що Німеччина – головний фаворит цього Євро, а там… Побачимо, як вони. Бельгійців би заніс до фаворитів, на головних там чи ні? Я думаю, що важко буде їх занести до головних фаворитів. Ну, це об'єктивно і на папері, як то кажуть, але потрібно побачити, як. Ну так, справді, наперед говорити не хочеться. Найближча гра у нас з румунами, наскільки от Румунів можна, ну, відносно порівняти з стилем гри з молдаванами. Я думаю, що не можна, так, бо все-таки Румунія має бути однозначно сильніша за молдаванами. Ті учасники, ті не учасники. Да, да, да. Справа в тому, що сильніше чи не сильніше, я думаю, що насамперед в них схема буде інша, і вони по індивідуальним якостям, я думаю, що краще, ніж, ну, при всій повазі, краще, ніж молдавани будуть. Але так само я нещодавно чув, як Роджер Федерер казав в якомусь університеті про мову, що він там зіграв 1500 одиночних матчів, з них він виграв 80%, це десь 1300, да, 1200 виходить. Але в цих 1200 матчах він виграв всього 54% поінтів. Угу. Тобто це, ти розумієш, яка маленька різниця. І він дав таку, ну, сказав, що потрібно завжди концентруватися на найближчому поінті. І тоді в тебе буде все добре. Тому я думаю, що Україні, нашій
нашій команді важливо сконцентруватися на першому поінті для нас, на румунах, і тоді все буде добре. Ще буквально питання там, от Лев збірної є такий найкращий гравець національної команди. Цього разу підтримали вболівальники Віталіка Миколенка. Це приємно, взагалі оборонним гравцям не так часто на них звертають увагу вболівальники. Ви виконуєте багато роботи, але ви часто залишаєтесь за кадром. Це трохи прикро? Ні. Ні? Ну, прикро. Ну, хто, розумієте, це залежить, напевно, від характеру більше. Для нарцисів це, напевно, було б не дуже приємно, але для мене завжди було найголовніше те, як мене, як це сказати, оцінює команда і оцінює головний тренер. Це найважливіше. Але коли вболівальники, так зараз Миколенка, виділили десь, відчули, що йому потрібна підтримка, і це приємний момент, ні? Да, приємно, звичайно. Але бачите, щоб отримати захиснику, треба, щоб тебе на ношах винесли. Ми сподіваємося, що він відновиться, він такий боєць, звісно. Чи ти можеш сказати, думаю, тобі легко буде це, хто має найбільше левів матчу в нашій команді? Легко здогадатися. Ну, легко. Я думаю, що, напевно, Олександр Зінченко, можливо, Георгій Бущан. Бущан мав кілька, але він в топ-3 не входить. Зінченко входить в топ-3, але на третій позиції. А на першій? Серйозно? Та. Андрій Єрмолот? Так. Серйозно? Так. А другий хто? Другий хто, він, звичайно, дуже популярний зараз гравець. Всі мріють про його автограф. Мудрость? Та. Серйозно? Так. А скільки років вручається Лев матч? Ох, хороше питання. Мені здається, може років 2, напевно. Мені здається, що до війни ми почали, я думаю, що так 2-3. Ні, та на Євро було вже так, на попередньому Євро. Так, ти маєш кращу пам'ять, однозначно, бачиш. Так що так вже було. В Ярмоленка стільки, скільки, який у нього номер на спині? 7. 7, так. 6 у Мудрика і цей. Нагадуємо, що сьогодні, так само, як і в товариських матчах, традиційно буде визначено і лева матчу. Хто ним стане, вирішувати виключно вам. Дивіться гру, заходьте на сайт Лев матчу у AFUA і віддавайте свій голос за найкращого. Нагадаємо, що в товариських поєдинках у нас було 3 різних леви – Довбик, Трубін і Миколенко. А хто отримає лева у першому матчі на Євро, давайте спробуємо спрогнозувати в коментарях. До речі, лев матчу – це не просто розвага. Кожен ваш голос рівняється 1 гривні на благодійність від національного спонсора збірної бренду «Львівське». Будь-що під силу тим, хто викладається на максимум. Адже всі ми на одному полі. І «Львівське» також є прикладом того, що кожен внесок важливий. «Львівське» – внесок кожного заради спільної мети. Track star long time running. I exterminate foes, they buggin'. I'm joker, I want my nuggets gold.
gold platinum chain, call him Johnny Dang, dog, with my reins. I go off like hurricanes until my diamonds look like rain. My verses, gas, I'm on it, spaz. The business, cash, no money, pass. Kenan said I need a verse, I said give me like 30, I did it in 15 for real. I've been on fire, they want me to chill. I've been on fire, they want me to... Look, it's been a long time coming. They ain't cuffing my cuff, they tugging. Putting up numbers, 99 pounds, and I still kept it 100. Oh, don't play,